Наука – це не лише цікаво, а й просто. Вже 4 роки складні речі пояснюють легко в Центрі науки. Інноваційному просторі, де волонтери показують і малюкам, і дорослим світ з наукової точки зору. Засновниками організації є 20 людей. Це науковці, це підприємці, це різного рівня люди, які є активними і небайдужими в нашому місті. Наша основна робота побудована на діяльності цих волонтерів. За роки діяльності волонтери організували сотні майстер-класів і лекцій, а ще чимало екскурсій для школярів з Тернополя та області. І на майбутнє мають амбітні плани. Ми би, напевне, дуже хотіли, щоб Тернопіль на всеукраїнському рівні так чільно асоціювався з такою робототехнікою, столицею робототехніки. Ми будемо над цим дуже серйозно працювати. Вже стартували. У Центрі науки віднедавна запрацювала і лабораторія інновацій. Ця лабораторія, вона буде не тільки навчальною, тобто в ній будуть навчатись, наприклад, діти робототехніки, мікробіології. Ми плануємо тут проводити різного роду гуртки, проводити семінари і тому подібне, от такі речі, які би дозволили так збагатити культуру нашого міста. Але також вона буде прикладною. Наприклад, деякі напрямки робототехніки або біології будуть прикладними і корисними для нашого міста. Ми, наприклад, також хочемо брати участь в X-Prize від Ілона Маска. Хочемо також вирощувати такі цікаві водорослі, хлорела, може ви десь чули. В лабораторії вже стартували навчання з конструювання. Волонтери планують організувати гурток з робототехніки. WeDo, тобто це особливий такий проект Лего, так? Він все оснащений на програмуванні, тобто це все база йде на програмуванні. Можна сконструювати, якщо, наприклад, є ціла компанія дітей, вони можуть скласти 2 конструктора в один, тобто 2 робота-допомічника. Також може бути робот, який допомагає відсортовувати сміття, так? Мінімально просто, як це виглядає в самій науці. Також, як вимірюється швидкість, це все дуже важкі поняття, так, фізичні, але вони саме в цьому Лего демонструються як щось дитяче, так, на рівні дитячого сприйняття. Лабораторія обладнана надсучасним мікроскопом. Окрім цього, тут працює 2 3D-принтери. В час карантину вони неабияк виручили медиків, друкували необхідне обладнання та захисні щитки лікарям. За 4 роки існування Центр науки вже виграв чимало грантів на реалізацію своїх проєктів. Співпрацює не лише з українськими компаніями, а й з партнерами з Польщі.